Ранок для садочка Казка, що поблизу хитрого ринку, розпочався незвично. Замість дитячого галасу – тиша. На ігрових майданчиках – порожньо. Самотні гойдалки навівають сум. У групових кімнатах така ж картина. Стільці акуратно виставлені біля столів, іграшки на своїх місцях, навкруги – ідеальний порядок. У цей день малята не прийшли до садочка. І все через знеструмлення. Із 6 години ранку за наказом завідуючої вихователі телефоном попереджували батьків про неможливість прийняти дітей. Головна причина – відсутність харчування. Щоб приготувати сніданок та обід, плити у садочку мають бути розігрітими о 6 годині ранку. І ще підготовлена гаряча вода. Для цього одну плиту, старішу, необхідно включити близько 23 години, іншу – о 3 ночі. Відсутність електроенергії із 2 години не дала можливості підготуватися до приготування страв. Краснолуцькі енергетики повідомили, що така ситуація склалася внаслідок пошкодження лінії електропостачання грозовим фронтом. Водночас відключилося 6 ліній. Тож у такій же ситуації, як і садок Казка, опинилися мешканці частково 1-го та 2-го мікрорайонів, районів Звізди, 17-ї шахти та Вахрушевого. Налагодити електропостачання у межах міста енергетикам вдалося за годину. І вже на початку 10-ї ранку у квартирах, торговельних точках і у садочку лампочки засвітилися. Люди почали займатися звичними справами, магазини відновили торгівлю, а садочок своїх вихованців прийняти так і не зміг. Кухонні плити розігріються хіба що до вечора. Вихователі сподіваються, що негода більше не піднесе таких неприємностей і у п'ятницю стіни садочка наповняться дитячим галасом. У Краснолуцькому РЕМі безперебійного електропостачання гарантувати не можуть. Там уже отримали штормове попередження на наступну добу. Та керівник запевнив, що ще до приходу грозового фронту встигнуть відновити електропостачання і у Вахрушевому. Там би світла залишилося 1900 абонентів. Світлана Жайворонок, Віталій Чурбаков. Новини телекомпанія «Луч».